Ось уже такими наслідки цієї серйозної ДТП у Києві побачили журналісти. На вулиці Дорогожицькій в аварію потрапили одразу 4 машини – Toyota, Mitsubishi, Mazda та Volkswagen. За попередніми даними, аварію спровокував саме водій Тойоти. Поспілкуватися з шофером не вдалося, власне, як і з іншими учасниками аварії. Утім, патрульні поліцейські картину ДТП переказали досить зрозуміло. Кажуть, швидше за все, водію Тойоти раптово стало зле. По предварительній інформації, водій Тойота потеряв сознання за рулем, їхав в припаркованій автомобілі. Поліцейські додають, після аварії їм вдалося поговорити з водієм Тойоти і з лікарями. Вони розповіли важливу інформацію про шофера. Виявляється, у чоловіка серйозні проблеми з серцем. У нього порок серця, не порок серця, це болезнь серця. Тобто він стоїть на учеті, сердечник, можливо, із-за цього. На вулиці, як бачите, жарко. Саме з раптовим загостренням хвороби та спекою патрульні пов'язують раптову втрату свідомості водія Тойоти. І користуючись моментом, нагадують водіям, що влітку обов'язково треба пити якомога більше води, носити легкий одяг. А головне, якщо є хвороби, які можуть загострюватись у спеку, враховувати це і не сідати за кермо. На направах написано, що хворобливий стан, треба вже управляти автомобілем. Що ж стосується самої ДТП. Після втрати свідомості водієм некерована Toyota протаранила припаркований Volkswagen, а той по інерції зачепив ще й стоячу попереду нього Mazda. Однак це не все. У Toyota, яка власне спровокувала аварію, на додачу врізався ще й Mitsubishi, керманище якого просто не встиг загальмувати. І в нього ззаді ще врізався автомобіль Mitsubishi Grandis, який не соблюдав дистанцію і скоростний. Щодо постраждалих, то травмувався лише водій Тойоти. Він вдарився головою. Постраждав автомобіль Toyota RAV4. Ссадина тіляної області. Ну, вирішили відправити на госпіталізацію чоловіка. Аби прибрати побиту Тойоту з дороги, знадобилися сили свідків і патрульних. Що ж до самого ДТП, то поліцейським ще потрібно провести низку експертиз, аби назвати остаточні причини цієї автопригоди.